Ну, вот, вот кровать, прямо на полу вона лежала. Здесь. Жахаюча картина, яку пенсіонер Юрій Васильович побачив у квартирі своїх сусідів і досі стоїть у нього перед очима. Лицо ізроднене було повністю, да. Опухше, не знаю, там череп проломив скрип. Всього рот вихилив, там металічні троси, він бив кошмар. Пенсіонер пригадує, того страшного ранку в його двері постукав коханець сусідки. Чоловік жив у сусідньому домі і щодня навідувався в гості. Жінка ж мешкала не сама, зі старенькою мамою і 37-річним сином. Та коли гість переступив поріг, то ледь не зомлів. У калюжі крові на підлозі лежала замордована 61-річна Ірина. Сина вдома не було. Єдиним живим свідком страшної трагедії стала мати загиблої. Хто, а головне, за що так жорстоко розправився з її дочкою, старенька пригадати не може. Нічого я не пам'ятаю, нічого, дівчатки. Нічого. На слід жорстокого вбивці слідчі виходять у той же день. У звірячій розправі над жінкою правоохоронці підозрюють не кого-небудь, а найріднішу людину – сина. 37-річного Олексія затримують просто на вулиці. Чоловік вештався п'яний, мовчив. У період часу з 1-ї години до 5-ї години ранку Маслюков, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, взяв у руки дерев'яну палицю та, діючи протиправно, наніс потерпілій множинні удари по голові та тулубу. Мешканці багатоповерхівки на проспекті Перемоги, де й сталося криваве вбивство, приголомшені. Знають Олексія з дитинства. Кажуть, людина він непогана, проте коли твереза. Останнім часом чоловік почав зазирати в чарку і навіть не намагався знайти роботу. Від матері та бабусі вимагав гроші та випивку, а коли ті відмовляли, розпускав руки. Це взагалі кошмар якийсь. Ужас один. Мені вчора тільки сказали. Я думала, що він бабушку вбив, а оказується, мамі, по-моєму, хорошо відносився, бабушку він обіжав. Сам же Олексій провину свою визнає частково. Мовляв, може, і вбив маму, але не палкою. Я почти не старався. Що саме ви маєте на увазі? Палка я не бив. Олексій Петрович, ви бажаєте щось пояснити суду по суті вказаної справи? Ні. Йти на співпрацю з правоохоронцями чоловік навідріз відмовляється, тож прокурори просять арештувати Олексія. Надто жорстоко він розправився з рідною матір'ю, навіть не схаменувся і швидку не викликав, коли ще можна було врятувати жінку, а просто пішов собі спати. Він не викликав швидку, він продовжував знаходитись у вказаній квартирі, повідомляє, що він спав. Наступного дня вже було знайдено тіло померлої, її чоловіком, який з ними не мешкає. За попередніми даними, причиною смерті є травма голови та шиї. Тільки арешт вирішує і суддя та відправляє вбивцю матері в СІЗО. Там він чекатиме на остаточний вирок. Йому загрожує до 15 років колонії.